Я думаю, що ви всі дуже добре розумієте. Я б ніколи не висував свою кандидатуру, якщо б не було обіцянок, ну хоча б того переможного кількості депутатів, які обіцяли і окремі політичні сили підтримати. Тобто не менше 40 чоловік. А те, що сталося, так сталося, значить зрадили. А взагалі, якщо б мені були сказали перед тим, що Олександр Георгійович, ви знаєте, от така ситуація, я вам обіцяв, чи наша політична сила обіцяла, але нам поступила команда з Києва там і так далі, тому ми вас не зможемо підтримати. Ну такі дві політичні сили мені сказали, а решта не сказала. Тому я рахую, що це не по-людськи, це неправильно, а якщо одним словом сказати, то це зрада. Назвіть прізвище, ім'я по батькові зрадники. Які партії вам сказали? Нехай це буде інтригою. Так же само, як 14 чоловік проголосувало депутатів, а у фракції Блока Петра Порошенка 15.